Вітаю усіх глядачів каналу ТТБ. Ви дивитесь програму «На часі». І сьогодні ми продовжуємо розмову про майбутню адміністративно-територіальну реформу. Поруч зі мною Леонід Бацюра, заступник голови обласної державної адміністрації, селищний голова селища Великі Бірки Роман Мацелюх, голова Асоціації сільських та селищних рад Тернопільського району, та Байковецький сільський голова Анатолій Колик, голова Тернопільського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Вітаю вас, панове. Доброго дня. Я читала, що було таке питання про референдум. Людей хтось запитає, чи хочуть вони об'єднатися? Про референдум взагалі нонсенс. В нас сьогодні нема закону про місцевий референдум. І законодавець, який вніс це положення, я не знаю, чим керувався. Ну, він дуже чого читав. Але там референдум на останній стадії. Там сказано або. Тобто це Поясним глядачам, тому що ми читали, а хтось... Це положення націлено в майбутнє. Коли буде прийнятий закон про місцевий референдум, тоді воно може діяти. Зараз дуже важливо, що закладено в цьому законі, після багатьох обговорень, що об'єднання неможливе без проведення громадських слухань, обговорення. І тільки, сказано в законі, за результатами того обговорення відповідна рада, депутати будуть приймати відповідне рішення. Тут я бачу також закладений під такий підводний камінь. Тому що будуть, скоріше за всього, будуть такі випадки, що, скажімо, та конфігурація, яка запропонує, про яку ми багато говоримо, обласна державна адміністрація, може не сподобатися комусь на місцях. Так? І тут будуть тертя. Як вирішувати ті питання? В законі цьому не сказано. Тоді треба буде вирішити. З коліс вже немає фінансів, вже нічого вирішувати так, не треба. Але норма в законі та присутня. Розумієте? Ми, якщо люди законопослушні, ми повинні виконувати те, що сказано в законі. А тому, не цікавить порядок. Тому дуже важливо, то, що ми наголошуємо, щоб сьогодні обласна державна адміністрація, коли отримає цю методику, дуже добре, зважено продумала кожен крок. Щоб таких на майбутнє не перенос... З нашим пропозицією. Я думаю, що так воно буде відбуватися. Який є шлях? Ви прийдете до людей і скажете, от обласна державна адміністрація сказала нам, що треба робити так. Робимо так чи не робимо? Чи спочатку ви йдете до людей і потім? Тобто, спочатку... яка червовість зараз до людей... іде... Це є наука. Закону визначено... Спілкування з людьми. Ініціаторів, наприклад, об'єднання. Так, є їх об'єднання. Чотири. Так, є чотири. Так, тобто, сільський, міський, селищний голова. Голова. Третина депутатів. В порядку місцевої ініціативи і органи самоорганізації. Але знову ж таки, місцева ініціатива, яка має розписана бути на рівні, там, наприклад, базової сільської, селищної, міської ради, яка має бути прийнята. Що таке місцева ініціатива? Так? Поки що якби, це питання. Потім відбувається громадське слухання, потім приймається рішення, потім йде звернення до суміжної територіальної громади, яка також має організувати громадське слухання, потім прийняти рішення. І це витримано в часі? Потім... Кабінет міністрів десь має щось сказати? Кабінет міністрів затверджує трошки пізніше. Потім йде вже тих два рішення, йдуть вже на область. Обласна адміністрація в 10-денний термін перевіряє на відповідність законодавству, приймає рішення, передає з висновком, передає в обласну раду, або, якщо не відповідає законодавству, повертає назад ініціаторам. Обласна рада також приймає рішення. І тут є момент, якщо передбачається зміна меж районів, а я думаю, що будуть такі ситуації, наприклад, територіальна громада з одного району хоче об'єднатися з територіальною, з іншого, суміжного району. Це треба буде звертатись до Верховної Ради. Верховна Рада має змінити територіальний устрій, внесення змін в межі. Процес досить складний. І, наприклад, для мене загадка, чому депутати не звернули увагу, наприклад, на той самий районний рівень устрою території України. Тобто, фактично, може бути така ситуація, що в рамках одного району може бути створено, наприклад, дві об'єднані громади. І все. Доцільність тоді існування районних структур доволі умовно. Да. Угу. І тому такий трохи якби складний процес. І потім вже йде прийняття рішення про об'єднану громаду. Там є таке застереження в законодавстві, що виконується бюджет до кінця бюджетного року окремо. Створюється передача пасивів активів громад, і вже потім вона ліквідаційна комісія. Це дуже великий шлях, але я знаю, що є певні терміни, до якого це треба все зробити. Ну, термін тут один, остання неділя жовтня цього року, коли ради 6-го скликання втрачають, так би мовити, термін повноважень. Тобто не так багато часу і треба рухатися, я так розумію, вже. Тому вже треба рухатися, і тому
так як сьогодні в Мінрегіонбуді зазначив Вячеслав Андрійович Негода, який є заступником міністра, який презентував цю методику. Тобто, дивіться, закон тільки щойно набрав чинності. Мінрегіонбуд, який є центральним органом виконавчої влади з питань реформування, він вже підготував в Кабмін проєкт методики. Я думаю, що в Кабміні також, хоча в законі сказано, Кабінет міністрів трьохмісячний термін, але не думаю, що Кабмін буде тягнути 3 місяці. І я думаю, як тільки з'явиться методика, от тоді це буде перший етап, почнеться виконання цього закону. Перший етап. Є ще один термін, так, який обмежує. До 16 липня мають подані бути пропозиції щодо надання субвенцій об'єднаних територій на наступний рік. Це йде мова лише так, за субвенції. Так, за субвенції. Ну і я б казав би, все-таки там не дуже орієнтуватися на там все-таки на це завершення все-таки каденції, тому що все-таки воно може бути зміщене, може бути позачергове. Власна рада при прийнятті рішення про об'єднання громад, вона зразу приймає рішення про проведення виборів вже об'єднаної громади. Фактично, ідеально було б, звичайно, як сказав пан Роман, щоб воно було до жовтня, ну, але не знаю, як практика покаже. Так, як це дуже цікава новела в тому законі, що місцеві вибори в об'єднаній громаді, яка буде утворена, скажімо, до виборів 25 жовтня, може призначити обласна рада. Тобто, якщо процес йде, громада об'єднується і вже готова, обласна рада приймає рішення, призначає дату виборів. Не Верховна Рада, а обласна рада. Це дуже важливо. І дуже важливий момент, що ці вибори повинні призначені бути до 15 жовтня, тому що після 15 жовтня вже обласна рада вже факт... Буде кому призначати. Так, буде вже, кому, так. Тому що обласна рада буде також переобиратися. Тому, але терміни, по термінах дуже складно зараз вложитися в терміни. І саме основне, якщо навіть і би вложились в терміни щодо формування об'єднаної територіальної громади, то до 15 липня аж ніяк не можна вложитись і ніяк не можна подати свої пропозиції щодо інвестицій. Тобто то, що держава зобов'язує, бере на себе зобов'язання фінансувати об'єднані територіальні громади на розвиток інфраструктури по плану економічного соціального розвитку кожної об'єднаної територіальної громади. А це фінансувати будуть в якому розмірі? В залежності від об'єднаної громади, так, від населення, від площі. Рівнозначно. Так, пропорційно. Буде загальна сума коштів, така, так, і буде формула, згідно формули, тільки хотілося б, щоб ця формула, ніхто в неї не міг вклинити в цю формулу. І як виняток однієї з територіальних громад. Ми забігаємо трохи вже наперед. Я думаю, що це питання буде врегульовано. Це питання само прописано собою. Вже зрозуміло, тому що принцип чітко закладений. Як тобто, це буде? Чим більше людей, чим більше територія, тим більше фінансування. Тим більше але це не зовсім, ну, виходить, чим комусь треба територія, більше, комусь більше... треба допомогти. Для нас нині треба інфраструктура. В жодному селі немає нормальної інфраструктури. Поїдьте нині по дорогах. Дороги, а вартість будівництва кілометра дороги зашкалюють мені. Чи є деякі села, які нормально справляються з дорогами? Так, ну це як винятки. А тому це вже питання будуть новоутворених рад. І я думаю, що вони з тим справляться. Справляться з тими питаннями. І тут вже буде якийсь перспективний план розвитку території. Ну, безперечно. Так. Тому ми зараз трошки забігаємо наперед. Зараз дуже важливо почати. Почати правильно і дуже розставити саме центри громад. Ну, можемо хоча б так приблизно сказати, ви називали цифру 38, так? Так. Скільки може бути таких? Ну, давайте будемо рахувати. В нас в області 18 міст, 17 селищ міського типу, так? 17 селищ міського типу, 17 районів. Це вже скільки є? 35. Так. Два міста обласного значення. Ну, я вже сказав це. 18 міст. Це вже війшло. Так. Крім того, ще будуть громади, і я навіть, Анатолій Романович того навіть не скриває, і ми всі знаємо, що, наприклад, Байківці, хоч не були обласним районним центром, але центром громади абсолютно будуть нормально будуть. На це, будуть, щоб, буде претендувати. Тобто ви можете звертатися до обласної державної адміністрації, тобто, що ми би хотіли. Так, ви будете звертатися. І будемо. Тобто, і то всі села, всі сільські голови можуть звертатися, що ми хочемо, ми можемо, зверніть на нас увагу. Якщо так? Обласна рада на тому плані покаже, що центр громади в Тернопільському районі може бути, крім великих бірок, звичайно, так? Може бути Байківці ще. Так, то чому б ні? Так. І будуть претендувати інші населені пункти. От ми з Антоном Романовичем до передачі на цю тему розмовляли. За той час, що минув 60-х років,
Тобто виросли нові села, які стали крупнішими, більшими, не тільки ті, коли були так, районними центрами, так? А виросли, от, виросли нові, тобто там, де з'явилася інфраструктура відповідна. Тому до тих 35, що ми порахували, я думаю, можу додати це ще кілька. До 40 буде. До 40. Багатих немає. Так. І от тоді вже процес піде. Тоді громади вже будуть на місці, до 40. Тобто будуть думати, куди їм можливо це зробити. Куди їм йти? Куди ну, тобто є певні ж і обмеження. Так, так тобто центри є, громади це будуть ті самі маяки, чи центри кристалізації, навколо яких буде об'єднатися та громада. А добровільне об'єднання буде полягати в тому, що громади будуть вже на, як на ті маяки орієнтуватися, куди їм зручніше. Так? Тобто об'єднання це все одно воно буде мати певні обмеження, про які ми вже говорили. Скільки на сьогодні на населених пунктів? Ви говорили на початку передачі, я забула. В нас 580 сільських рад в області. Більше тисячі населених пунктів. Більше тисячі. 1027 чи 1026. Тобто і це можна скоротити все до 40 населених пунктів. Ну, тобто, я маю на увазі... Вони змінюють статус, вони але просто вони... перетворюються... Села, як було, села залишається селом. Три рівні буде. Громада, об'єднана громада... Розумієте? Тому... Тоді виникає питання районів і області. Як буде так, це вже наступний крок. Тому що райони також потрібно буде об'єднувати. Це коли поляки робили адміністративно-територіальну реформу, вони замість 42 воєводства створили 16. І ніхто сьогодні не скаже, що це не правильно. Хотіли 11. Так. Ну, а скажіть потім, яке буде підпорядкування, яка участь області, які повноваження залишаться? Тобто, чи є ці інформації? Ці повноваження будуть розписувати в законі, напевно, закон про територіальний устрій. Вже, про це вже багато сказано. Так, наприклад, районні державні адміністрації перетворяться в такі невеликі префектури, які рішення, які будуть приймати територіальні громади, будуть всі копіюватися в райдержадміністрацію. Там буде голова райдержадміністрації. Основне його буде завдання – це дивитися, чи прийняти в рамках закону ці рішення, чи ні. Якщо ні, зупиняти їх дію, передавати в суд. Отже, районна державна адміністрація, як вбачається от цієї реформи, буде основне питання вирішувати – це законність прийняття рішень тих новоутворених об'єднаних громад. Тобто в громаді депутати приймають рішення, і передають копії цього рішення в районну державну адміністрацію. Голова районної державної адміністрації основне буде мати завдання, буде контролювати, чи це рішення прийнято в рамках Конституції, закону України. Якщо він запідозрить, що ну, там вже відповідні будуть фахівці, експерти, що рішення прийнято поза рамками поля законодавчого, він це рішення буде зупиняти і подавати в суд, щоб суд його відмінив. Така модель є в Польщі зараз. Це чисто українська. Подає в суд, а тут ну, він має право зупинити, а вже громада територіальна подає в суд. Ну, ми ще не знаємо, як буде, але роль буде, повинна бути така. І так само в обласній адміністрації, тому що районні ради, відповідно, також приймають рішення, їх хто має перевірити. Так? Раніше цим займалася прокуратура в порядку загального нагляду. Зараз прокуратури вже загального нагляду нема. Так? Тобто є питання відкрите, ради приймають рішення, хто їх має контролювати. От, тому районна адміністрація буде контролювати рішення громад об'єднаних в своєму районі. Угу. Обласна адміністрація буде контролювати рішення районних рад відповідно. Угу. Так? І так, за таким самим принципом. Що я хотів сказати. Ну, а в принципі, може бути така ймовірність, що взагалі потім з часом з цією реформою, якщо ми її запустимо, то така необхідність районів, як таких, ну, просто знівелюється, тому що будеш... До речі, яке буде керівництво? Ні, район, певно, все-таки... Райони залишаться, і будуть розписані але стануть крупнішими. Первинної ланки, другої ланки і вищої ланки. Тому що є, наприклад, на первинну ланку буде покладатися завдання. Це є дошкільна освіта і перша, і шкільна освіта, первинна медицина і заклади будинки культури низового рівня. Вже рівень районної, це буде інший рівень заложений. І так. Обласний рівень, інший рівень. Там є вища освіта, є заклади медицини, які є спеціалізовані заклади. І ще ми одне не сказали. Це буде фінансуватися з іншим бюджетом. Дуже важливо от, проведення децентралізації приводить до реалізації принципу субсидіарності. От ми цього, на жаль, не сказали, це варто сказати. Тому що Україна
держава Україна затвердила хартію місцевого самоврядування європейську. А в хартії одне з основних положень – це закладений принцип субсидіарності. Ну, популярно пояснити, що це таке принцип субсидіарності. Це прийняття рішень на тому рівні, де є найбільш доцільніше його приймати. Розумієте, так? Якщо питання земельні приймають в сільських радах, бо вони знають цю територію, приймає громада, от реалізується принцип субсидіарності. В нас зараз поламали цей принцип. У нас землі за межами населеного пункту забрали. І це вже принцип субсидіарності порушений. І практика світова розвитку місцевого самоврядування доказує, що місцеве самоврядування як інститут влади суспільної реалізується там повноцінно, де принцип субсидіарності дотримується. В нас він зараз не дотримується. І це одна з причин проведення цієї... Наближення надання послуг, або прийняття рішення про надання послуг до споживача. Тобто, якщо на базовому рівні якби, власне, краще споживача... і органічніше, зрозуміліше таке рішення приймаєте, то треба забрати його в вищестоячої інстанції, в того самого району чи в області, а передати там. Але є інше. Є питання, які краще вирішувати вже в районі, в залежності від компетенції тих чи інших питань, чи в області. Не всі питання можна вирішити в громаді. Тому на ваше питання, чи буде район і область, буде. Будуть. Тому що різні будуть повноваження вирішувати. Але якщо ви говорили, що обмежуватися, тобто об'єднуватися не зможемо, якщо зможемо, не в межах району, так? Якщо дуже багато хто, так має бути від Верховної Ради. Зміна якщо, меж району. Якщо механізм є прописаний в законі. І багато хто просто відійде від цього району, так, скажімо, до інших районів. І взагалі навіть не залишиться взагалі, з ким працювати, розумієте? Взагалі, тут є, що три райони плануються, на, ну, вірніше, є пропозиція така, ніби три райони – Північний, Центр і Південь. Ну, Кременець, Тернопіль і Чортків. Оце три райони, які будуть об'єднувати Тернопільську область. Нема такого закону і не може бути, який наперед може передбачити всі відповіді на всі питання. Нам головне зараз почати. Так? А далі, як будуть розвиватися події, є Верховна Рада, є обласна рада, і буде відповідно йти відповідна корекція, будуть вносити якісь доповнення. Життя, воно підкаже, як має бути правильно. Цей але... нюанс змін меж районів, він доволі трохи просто буде забирати час. Тому що йде клопотання обласної ради на Верховну Раду по комітетам приймає рішення, і воно повертається назад. Тобто це ще додатково певний час. Область не це Конституція в нас є. Тобто в нас... Конституція і записана. Питання мається на увазі, чи можна суміжні різних областей? Не можна. Це виключено законом, тільки в рамках однієї. Тобто, наприклад, Заліщики до Чернівців не можуть. Це заборонено. Так. В нас в Конституції чітко визначено склад областей України. А в межах районів, то це під знаком запитання. Так, ще один момент, який ми не зачепили. Закон про добровільне об'єднання територіальних громад – це один з законів, який потрібен для реалізації і децентралізації влади. Дуже важливо, і президент на цьому наголошував після вчора в своєму виступі, мають бути внесені зміни до Конституції України. І ці зміни мають бути вчасно. Крім того, має бути ще прийнятий ряд законодавчих актів. І законів України, і розпоряджень, і постанов Кабінету міністрів. Тобто процес цей тільки починається. Цей закон – один з, так би мовити, з каменів цього фундаменту, цієї будівлі, цієї децентралізації. Наріжний, так. Проста ілюстрація. От інститут, який введений з цим законом, це інститут старости, так? Так. От староста, він ясно прописаний в тому законі, є відповідні перехідні положення та прикінцеві положення, які зобов'язують вносити зміни в місцеве самоврядування. Вже внесені в закон так, про місцеве самоврядування. Але Конституція передбачає виконання посадовими обов'язками виключно тих прав і обов'язків, які відображені, які є, так? Відповідно, інститут старости, він відсутній, наприклад, от на рівні Конституції. А староста, ну, по тому закону, який ми бачимо, це буде посадова особа об'єднаної об'єднаних громад. Виборна. Тобто це буде вибори всі. Тобто ті громади, які будуть об'єднаються. І ще згідно закону, а закону ще немає про обрання старости. Але от староста, ви побачите це по закону, що його там, значить, повноваження і так далі. 14 стаття. Керівник того. Мається на увазі. Села, який об'єднався з кимось. Що я маю на увазі? Що
Ми говоримо про те, що має бути врегульовано і законодавство, от про місцеве самоврядування, про добровільне об'єднання територіальних громад, і разом з тим мають бути відображені ці конституції, зміни в конституції. А це ряд глобальних змін, які фактично змінюють конституцію дуже, дуже серйозно. От, наприклад, повернемося до старости. Вказано в законі, що положення про старосту затверджується сільською, селищною, міською радою відповідної об'єднаної територіальної громади. Так? Але ну, треба говорити про те, що повноваження посадової особи місцевого самоврядування визначені в законі України про місцеве самоврядування. Фактично, так, і, а тут староста виконує відповідно до положення. І про службу в органах місцевого самоврядування. Буде він службовець чи не буде? Тобто дуже багато, не сказано. Дуже багато, скажімо, таких речей, які треба врегулювати. Я собі зрозуміла, хто керуватиме об'єднаною територіальною громадою. Сільський, селищний, міський голова. В центрі, так? Навколо, так, не в центрі. Так, він буде навколо, в центрі знаходитися, так, але обирати буде його. І ще одне. Але обирати вже будуть пізніше. Всі. Тобто ні, це, ні. Ну, всі, скажімо, об'єдналися навколо вашого села. Так, так, всі, хто об'єднався, вибирають голову. Тобто, і вже потім, після об'єднання, так? Обласна рада назначає одночасно вибори об'єднаної територіальної громади, і на цих виборах обирається і сільський голова об'єднаної територіальної громади, і депутати, і старости. Я думаю, що селах. І вже повинен бути закон, і старости обирати, крім однієї, крім центральної, так, територіальної, тобто, громади. Ну, то це значить не обов'язково, що саме сільський голова колишній, так? Ні. Залишиться. Це може бути ні. Сільський голова з іншого з села. Може бути зовсім інша людина. Ці питання це має взагалі регулювати. Бути нейтральний чоловік, ці який питання має врегулювати свою закон. Кандидатуру громаді, його можуть обрати. Має врегулювати тобто закон, ніякого... якого ще нема. І ще одне. 25 жовтня, день виборів, має бути, так? Але чи буде проводитися вибори по діючому сьогодні закону, чи по новому закону, ми сподіваємося, що має бути прийнятий новий закон. Новий закон, завдяки якому будуть відбуватися вибори в останню неділю жовтня цього року. Тому що в цьому законі діючому є дуже багато таких недоречностей. Так, і так, навіть і... депутати, вони зараз самі не знають, по якому будуть закону обиратися, власне, там, так, керівники громад і таке інше. Тобто, тобто тут дуже багато є ще роботи. Виключена політична складова, наскільки, так, як будуть обиратися на місцевих, там, обласних, там, і районних. І терміни повноважень. Терміни повноважень. Так, так. Але сьогодні дуже важливо, щоб наші жителі сіл, наші виборці, селищ, міст, над тими питаннями зараз вже починали задумуватися, цікавитися, тому що реформа все одно пройде, вона буде. І це дуже важливо. Ми відчуємо всі зміни, всіх. Ця реформа безпосередньо торкнеться кожного жителя. Ніхто не буде такий, що він від тої реформи, так мовити, може десь заховатися. Це буде стосуватися всіх. Тому дуже важливо, що ви робите зараз цю передачу, донести це до людей, щоб люди вже про це думали. Але це будемо доносити і ми до людей, тому що з людьми треба, так, зустрічатись, і людям треба роз'яснювати свою позицію, як як сільський голова, наприклад, любий, чи я, чи будь-хто інший, і пояснювати вигідну позицію для територіальних громад. Що з цього отримає, якщо територіальна громада об'єднається, що вона з цього буде мати? Тому що люди хочуть мати завжди краще. Безперечно, погіршення ніхто не хоче. Ми ж так підходимо до завершення. Ще пане Леоніде, може, на завершення ви хочете також кілька слів. Якщо ще є що сказати по одній хвилині щодо цього, яка основна безпека, основна перевага і чого ми чого чекаємо, так? Ну, основна небезпека – це, власне, небезпека того, що не буде усвідомлення того, що зміни починаються з кожного з нас, що неможливо змінити довкола нас, якщо ми самі не змінимося. От я назвав вам відсоток, який я, можливо, критично оцінюю готовність наших сільських голів, а, власне, на них найбільша відповідальність, власне, по і про з'ясненню роботі, по вирішенню всіх питань, пов'язаних з функціонуванням громад, власне, і в Тернопільській області, і в цілому в Україні. Цей відсоток, на жаль, дуже, дуже низький. Він має бути вищий. Люди повинні обирати тих керівників, тих лідерів громад, які можуть вирішити питання, а не просто по принципу родич, не родич, по принципу, чи він буде заважати жити, чи не буде заважати. Ви знаєте, окремі сільські голови бояться зараз ставити критично деякі питання функціонування села, тому що вони розуміють, що це може бути
відображено в виборах на наступний раз. Для мене от є такий показовий приклад з Тернопільського району, він десятирічної давності, коли було два села, в одному селі був рух, людина займалася будівництвом школи, церкви там і так далі, а другий появлявся один раз в тиждень. І при виборах, на жаль, люди обрали того, що появлявся раз в тиждень, майже не міг писати. А ту людину, яка була активна, яка вирішувала питання, якої було багато всюди, але був ефект для села, її не вибрали. Знаєте чому? Тому що люди не хотіли, щоб їх чіпали, щоб їх ворушили і таке інше. Тому сама ключова реформа – це не закон про добровільне об'єднання, це не закон про місцеве самоврядування, це не закон про вибори і навіть не конституція. Сама основна реформа має бути проведена в головах наших громадян, що реформа починається, власне, з нашої зміни свідомості, з нашої зміни поведінки в житті нашої держави. Я впевнена, що в нас все відбудеться. Ще є що сказати на завершення. Пане Роман. Ну, ми, в принципі, вже багато вже й сказали. Я одне хочу звернутися до жителів, до своїх виборців, з тим, щоб люди не були байдужими, щоб люди проявили активність в час перемін. Тому що, якщо ми не зараз не проведемо цього всього, не зробимо, нам нема більше на кого нарікати. Зараз багато залежить від нас, від нашої активності, в першу чергу, сільських голів. Тому що з чотирьох тих суб'єктів, які можуть ініціювати процес об'єднання, напевно, найголовніший – це голова сільський, селищний чи міський. Він може це багато зробити. Також і депутати. Депутати наших рад також повинні проявляти ту саму активність і проводити роз'яснювальну роботу. От. Тому що без того не буде нічого. Я закликаю всіх не стояти осторонь тих процесів. Я на завершення хотів підтримати пана Леоніда, що реформа починається з кожного з нас і з голови, як ми це розуміємо, як ми ведемо себе в суспільному житті. Тому що від нашої вчинки, від того, що ми робимо, дуже, на жаль, бачимо погані приклади. І я деколи говорю, що нам треба виховати націю, яка буде гарно розвиватися. Тоді буде і спокійно буде, і ми будемо гарно жити. Відносно реформи, так, реформа необхідна, тому що реформа – це рух вперед. Хто не почав йти, той не долає віддаль. Тому нам треба починати рухатись. Так, це буде складний тернистий шлях, але він приведе, якщо буде багато таких ініціативних людей, які нині зібрались тут, і вони є, і є і серед сільських голів, і дуже багато сільських голів є активних. Можливо, вони активність так свою не показують, але дуже багато активних. На жаль, є інші погані приклади. Тому життя, я надіюсь, що життя в нас в Україні покращиться, і ми станемо могутньою, перспективною європейською державою. Ще вам дякую, будемо завершувати. Нагадую, це була програма «На часі». Ми обговорювали закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Зустрінемося наступного тижня. Бажаю вам миру і злагоди. На все добре.